Славутицькі боксери взяли участь у регіональному чемпіонаті України з боксу, що відбувся в Борисполі з 12 по 15 березня. На чемпіонаті змагалися юнаки 2005-2006 років народження. Це регіональний чемпіонат України, був відбір на основну Україну, де буде формуватися команда для поїздки на чемпіонат Європи. Наскільки висока була конкуренція? 4-3 області і команда города Києва. Вінницька, Житомирська у нас, Київ і Київська область. Славутицькі спортсмени виступали в складі збірної Київської області. І слід сказати, що гідно представили місто. Наскільки ви довольні результатами? Достойно представили? Два чемпіони, звісно. Там же не тільки ми були, але така область у нас неплохо виступила взагалі. Дві золоті медалі здобули славутичани Єфрем Кудрін та Пилип Райда. Чи важко далась перемога, запитали в них самих. В якому раунді у тебе взагалі закінчився фінальний бой і з яким результатом? Ну, він мені закінчився, три раунди всі були, і моя перемога була. А у тебе як проходив бой? Фінальний? Ніяк. Смысле, не было боя? Да. Противник отказался. Отказался? То есть он сразу взвесил, что ты такой сильный и все? Или как да. Это происходит? Да. Сложно ли было победить? Нет, было на области на тяжелее, на регионе было легче намного. А каков секрет победителя? Как, чтобы победить, что нужно сделать? Вылаживаться на максимум. Упорные тренировки. У вас есть какая-то своя стратегия ведения боя? Нет. Ну, как сказать? Убегать. Нет. Убегать? То есть ты занимаешь оборонительную позицию больше, да? Нет. Уворачиваешься там или как? Больше атакую. Больше атакую, что ты? Ну, я тоже атакую больше, я никогда. Ну, у меня плохо с ногами, а наоборот, силы больше. Всього участь в змаганнях взяли 121 учасник. Боксерські поєдинки тривали 3 дні, а переможці змагань будуть відстоювати першість на чемпіонаті України, який відбудеться в травні. Перші 2 чоловіка в весі їдуть на основну Україну з регіону, в кожному весі по 2 чоловіка. Ну, хто вийшов в фінал, тут їде на основну Україну. Ви як-то усилено зараз готуєтесь до цього чемпіонату України? Ну, місяць залишається, да, вже починаємо підготовку. Наразі вони готуються до чемпіонату України, що стане відбірковим етапом і дасть можливість потрапити на чемпіонат Європи. Ну, скоро полетимо в Германію, там буде збір 5 днів, потім соревнування ще 2 дні, а потім через тиждень поїдемо вже на Україну. Вітаємо спортсменів та їх тренера. Бажаємо наступних звершень та перемог, а також зичимо успішно виступити на чемпіонаті України і незабаром привезти золото з чемпіонату Європи.